Сейчас мы шьем пояс. Вывернула его, обтачиваю. Машинка мне досталась от мамы, кстати. А теперь шиє против росіян. Олена Бабенко народилась в Бурятії. Більше 30 років живе в Україні, має українське громадянство та намагається говорити українською. Я народилась в Росії. Третину свого життя я прожила в Бурятії, в місті Улан-Удэ. І неприємно була вражена нападом Росії на Україну. Жінка каже, їй соромно показувати свій паспорт, бо там вказано її місце народження. Ну, десь пересікали блокпости. Мені було дуже соромно показувати свій паспорт, де вказано місце народження Бурятія. Було дуже соромно за це. Так старалася і пальцем як-то поприкривати, щоб ніхто не бачив. З початком широкої війни жінка розпочала допомагати Збройним силам. Каже, не може прийняти напад її колишньої батьківщини. Де Україна? Де там Бурятія? Як? Що ми їм такого зробили тут, що вони от так, таку агресію до нас проявляють? Я взагалі просто мені не укладається в голові. І я ніколи не могла повірити, що все-таки Росія наважиться напасть на Україну. Разом зі своїми коліжанками Олена шиє речі для військових та відправляє їх на фронт. Зараз завершує партію поясів. Матеріали їй надали з відходів на швейному виробництві, де що купують за власний кошт. З таких кусочків ми тут зшивали. Ну, от даже видно тут, да? От, з кусочків, підкладку. Надо все це прошити, вивернути, пришити резинку, пришити фастекс. А вот так вот он надевается на спину. Жалуются хлопцы, что спины болят, почки. Олена каже, за день може виготовити до 10 таких поясів. До цього шила шапки, бафи, шкарпетки та подушки для військових. В декабрі ми закінчили вже ті шапки, стали воєнні заказувати матрасики. Ну, називають, извините, поджупники. Вот. Мы нашили, я не знаю, сколько шапок, наверное, больше сотни бафов. Не знаю, считала и сбилась со счета. Потом, значит, вот эти пошли тоже больше 200 штук уже точно. Окрім теплих речей, Олена Бабенко власноруч робить і різноманітні ляльки-мотанки, які продає, а кошти віддає на потреби Збройних сил України. Основа – бутилка, потому что тогда она хорошо держит форму. Ручки – проволока, мотаю каждую, обматываю. Это с киндера в головы. Потом еще у меня есть вот такие, но это ближе как бы к мотанке. Ну, реально мотанка же делается, все мотается. Ну, мне не нравится, что оно имеет такой выгляд. Махра да махра. Я вот это все шью, пришиваю тесьму, бусики делаю. Ну, шию юбочки. У вільний час жінка пише вірші про війну та мріє про перемогу України. Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.